Футбольний клуб «Шахтар» напередодні здобув Кубок України. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь гірників. Поки горіли пристрасті на футбольному полі, було гаряче і за його межами. Болівальники обкидали камінням патрульну машину. Коли правоохоронці намагалися вгамувати натовп, у хід пішли кулаки. Втихомирювали фанів сотні поліцейських та спецпризначенців. Один із них з опіками потрапив до лікарні. Йому за бронежилет закинули петарду. На ранок чоловіка вже виписали. У поліції відкрили кримінальне провадження, насильство щодо працівника правоохоронних органів.